Распаковка. Ага. И пішов, ось прийшли за вход. Блін, зараз магазин. Два магазин. Кошечки. Магазини забіті, так? Дві ефочки. РГДшечки. Ну це жена теж по цьому собою брали. Сигарети. Кемел. У снікерс. А я снікерси люблю. Шість. Сім. Де? Кофе нам друга армія світу підігнала. Максимус. Носілочки. Заберемо. Патрончики. ПП 120 штук. Одна пачечка. Чекай. Друга пачечка. Третя пачка. Я думаю, що я курони суньки тяжкі. Четверта пачечка. Ефочка. Раз. А запалочки. Ефочка. Два. Ефочка. Три. Я думаю, що рука чужого буде. Ефочка. Чотири. Ефочка. П'ять. Спасіба. Можете передати їм спасіба за такі нам подгони. Опа, запалено йти. Два, три, чотири. П'ять. Пацани. Так це... Они не вступали даже в бой, вот эта группа. Это те, что сидели на краю окопа. Это был походный рюкзак, это не то, что его лично. Давали, чтобы окрепиться.